Важкі плюс психологічна напруга. Всі розуміють, що це, скажімо так, ігри за призові місця, ігри за вихід на Єврокубки. Тому подвійна відповідальність на команді. І відповідно хлопці втомлені і морально, і фізично, і психологічно. І це відчувається, але разом з тим вони досягли два позитивних результати. Будемо сподіватися, що вже найближчим часом в Вінниці це питання буде вирішено остаточно.